Ну і давайте ще про те, власне, як буде розвиватися історія внутрішньополітична і в Росії, тому що в мене є знайомі, які там проживають. Ну і насправді з перших вуст інформацію про те, що люди насправді чекають революції. І люди чекають змін. Хтось хоче щось для цього робити, хтось не дуже. Але ви бачите розвиток, от взагалі реалізацію цього процесу революції внутрішньої, чи то громадянської війни, чи ні? І ми ж згадували знову ж таки про розпад і про те, що кожен регіон може зараз на фоні цього провести референдум, поголосити незалежність і жити собі щасливо чи не дуже, то вже інше питання. Ознаки всі громадянської війни, вони безумовно є. Ну, це ми всі бачимо. І це те, що може... Путін, насправді, от коли він говорить про свої, я не раз казав, страхи фантомні, ось ці болі, він говорить правду. У нього є страхи, про які він говорить, про розпад Росії. Вони ж вивчають цю ситуацію, моніторять процеси, які є, і потенційні небезпечні точки для них. І друге, він говорить про ризики громадянської війни. І те абсолютно є можливими сценаріями в Росії. Більше того, це, зрештою, може бути певним об'єктивним історичним процесом. Це навіть не тому, що нам так хочеться, чи комусь там, а це тому, що воно от відбудеться, як руйнація будь-якої імперії. Розумієте, будь-яка імперія, вона, зрештою, закінчувала, якщо вона тим більше має доволі таки непривабливий проект, зовнішній, великий. Ну що, який привабливий проект має на сьогодні Росія? Вести війну? Експорт страху, насилля, градів, артилерії, бомб, ракет. Ну, кому це треба? Ніхто цього не хоче. Абсолютно. У них, розумієте, в США так там Голлівуд хоч є, фільми хороші, ще багато хороших речей корисних для всього світу. Ну, до речі, теж користується Росія на секунду. Безумовно. Ну, а чим же ж? А там що? Ну, тобто, у них немає цього проекту. І, зрештою, Воно до цього дійде, рано чи пізно. Нам, звичайно, хотілося б, щоб це було раніше. Але так, і Пригожинський, я ж чому казав на початку, що це тільки початок. Він багато чого продемонстрував. По-перше, що так можна. По-друге, що Путіна багато хто відверто не поважає. Ну, давайте скажемо відверто. Ніхто ж там не виходив і не кричав нас за захист його і тому подібне. Ну, де ці всі люди? Тобто, як тільки буде хтось, хто стане альтернативою Путіна, хто буде мати силу і продемонструє цю силу, все. А якщо це буде кілька людей, вони вступлять в конфлікт між собою неодмінно.